за 2000 скушено. Тато є курити полонезю. Повертайся з життя, бо ми з мамою чекаємо тебе. Старшій було 4 роки, вона там бачила військових, то вона на телевізор кричала: «О, тато на війні». Вони вже привикли, що тато 2 рази в рік десь їде. На місяць, на 3 місяці, так що вони вже більш-менш звикли. Татко надає допомогу солдатикам, не дає їм вмирати. Ну а що пояснить 4-річній чи 7-річній дитині? В мене не було думки там лягти, відмазатись, стати хворим, звільнитися з армії. Треба, значить треба. Я сів і поїхав. Було страшно, я приїхав, було страшно. Перший раз я взагалі не знав, куди я приїхав і що я роблю. А ще як мені дали автомат і бронежилет, я сижу в кущах, і там щось шародить в кущах, я не знаю, де я сижу. Так, було страшно. Другий раз я їхав, мені вже, я вже знав, що я їду, куди я роблю. І що я буду робити тут? Такі поняття. На сьогоднішній день Національна гвардія має лише один стаціонарний госпіталь. Це є наш госпіталь. І зазвичай вся робота хірургічна в госпіталях – це з Міністерством оборони, зі Збройними силами. Це робота в мобільних госпіталях. Слава Богу, я попав в лікарню, де є операційна, де є. А от хлопці з Міністерства оборони, тобто лікарі і начальники клінік, там всі вони їздили на автоперев'язочних по тих полях, вони працювали в таких складних умовах, дійсно польових умовах. Навіть той самий госпіталь мобільний 61-й, який стояв в полі, там були надзвичайно тяжкі умови. Ну, спали тоді, коли могли. 2-3 години, 4 години. Було багато поранених. Коли починає зацвітати травичка, листочки з'являються, починають лазити по всіх кущиках, починають стріляти, відповідно, більше поранених. То останній раз, як я був, то більше працювали снайпера. Це були кульові поранення і осколкові поранення. Саме гірше було, коли молоді хлопці по 20, 21, 22, 24 роки, ти бачиш, що він буде інвалідом, якщо ще виживе. Оце саме гірше. Найважча операція була якраз та перша. Там просто досить такі масивні були поранення, оці сапери, які підірвалися на розтяжці. На жаль, скільки ми не намагалися допомогти, в 8 годині один з них помер. Один вижив, передали на Дніпропетровськ. Просто запам'яталося одне, що ще коли він до нас приїхав, він був свідомості. Як зараз пам'ятаю, що я його приложував на кушеточку і сказав, ім'я не пам'ятаю, Діма чи Саша, все буде добре. Ну, на жаль, в 8 годині він помер. Ну, від тебе реально залежить те життя. Від тої роботи не тільки одного хірурга. Від роботи анестезіолога, від роботи травматолога, хірургів, медичних сестер, операційних сестер, від всіх залежить. Моє основне завдання, щоб за моєю спиною не ріс маленький цвинтар. Бо завжди в народі кажуть, що кожен хірург має за спиною свій маленький цвинтар. Весь цвіт нації, вся молодь там, на жаль, вся молодь там. І вона якраз страдає від того. І якраз від того і буде залежати здоров'я нації, тому що вся молодь там. От в тому і полягає незалежність. Самобутня, сильна, індивідуальна. Не схожа ні на яку іншу країну, тому що вона є наша рідна Україна.